Через негоду у Чернівцях на маршрути не вийшли деякі перевізники. Комунальникам бракує рук, не встигають прибирати сніг в Тернополі. А на Івано-Франківщині без світла залишилося кілька десятків сіл. Як долають наслідки снігопадів в Україні, розкаже Дмитро Грінченко. У Чернівцях сніжило від учора, а це вже сьогоднішні кадри. Ось так добиралася на роботу Наталя. Каже, спізнилася на 10 хвилин. Я листоноша. І така, що не прибирають, це дуже важко працювати. Комунальники залучили всю техніку, людей вже бракує. Василь Петрович працює від 5-ї ранку. Пашемо, як самі можемо. Деякі перевізники не вийшли на маршрути. Офіційна версія – снігопад. Не почищена Заставнянська. Непочищена була Південно-Кільцева. На ній теж дуже баси. 23-й, 2-й, 12-й, 11-й маршрути. Міський голова каже, дороги абсолютно проїзні. Маршруток не було, люди йшли пішки. Будемо виставляти претензії, розривати угоди з тими, з ким ще не розірвано. Ну і питання тепер про підняття тарифу буде стояти абсолютно інакше. Нарікали на нечищені дороги і водії в Тернополі. Де не станеш, там буксуєш. Пробки. Дороги не розгорнуті, не посипані. Страшно, що робиться. А посадовець Олег Соколовський каже, місто прибирали від 3-ї ночі. Фактично цієї ночі ми прибирали місто 4 рази. Сипали, забрали, сипали, забрали. Якщо ми цього б не зробили, зараз би ніхто приїхати б не зміг. Прибиральної техніки на шляхах Тернопільщини було більше як 200 одиниць. Посипали дороги і вручну. Надзвичайники двічі допомагали каретам швидкої в Тернополі і Теребовлі. І відбуксирували автівку з іноземцями. В селі Ягідниця Чортківського району надання допомоги легковому автомобілю, в якому перебували троє мешканців Республіки Молдова. Автомобіль не впорався з керуванням, здійснив наїзд на металеву опору. Існувала реальна загроза падіння даного автомобіля в кювет. На Івано-Франківщині внаслідок негоди знеструмило кілька десят сіл. 26 частково. І вони на ранок були зосереджені в трьох районах – Косів, Снятин і Городенка. На Вінниччині вночі заборонили рух вантажівок на міжнародній трасі – ділянка між Меренкою і Могилевом-Подільським. Близько сотні фур чекали до ранку, поки дорогу чистили і посипали. Відтак заборону скасували. Було 5 піскорозкидачів, було 3 грейдери і було 4 Т-150-х. Ні на Житомирській об'їзній, ні на ділянці дороги Київ-Чоп ускладнень у русі не виникало. Сніг по області прибирало з півсотні машин. Нормально, бачите, приїхали, почищено, снігу не дуже багато випало, можна рухатись. На завтра Укргідрометцентр прогнозує мокрий сніг у північних, східних і центральних областях, у Карпатах, на півдні та в Криму без опадів. Дмитро Грінченко, новини на Першому.